партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. В народі казали, прийшов грудень, приніс студень. Грудень м'який, зима буде люта. Грудень снігом замете, літо золоте буде. Якою ж буде погода 8 грудня, дізнаємось вже за мить. На Тернопільщині 8 грудня прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі та вранці невеликий сніг, вдень без опадів. На дорогах уже ледиться, снігові замети. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Пориви 15-20 метрів за секунду. Хуртовини. Температура повітря вночі 5-10 морозу, вдень 0-5 морозу. Добрий день, мене звати Оля. Я вам прочитаю погоду в Тернополі. В Тернополі прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі та вранці невеликий сніг. Вдень без опаді. На дорогах ожеледиться, снігові замети. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Пориви 15-20 метрів за секунду. Гуртовини. Температура повітря вночі 6-8 морозу. Вдень 1-3 морозу. Ось такою буде погода 8 грудня. А це все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.